Сенатор США Кріс Мерфі підтвердив «Голосу Америки», що Сполучені Штати уже застосували візові обмеження стосовно певних людей в українському уряді і розглядають можливість посилення санкцій. Про це сенатор сказав в інтерв'ю моїй колезі Мирославі Гонгадзе. Сенатор Кріс Мерфі каже, що Сполучені Штати з величезним занепокоєнням стежать за останніми подіями в Україні. Він наголошує, застосування сили є неприйнятним. I count myself amongst many here in the Senate who are very concerned. Я вважаю себе одним з багатьох тут у Сенаті, хто надзвичайно стурбований. Ми стурбовані зростанням насильства, зникненням активістів і нездатністю цього режиму зрозуміти, що ситуація вимагає принципових змін. Це не просто призначення декількох опозиційних лідерів до уряду. Питання у необхідності фундаментальних реформ, які дадуть людям віру, що вони мають вплив на уряд. Йдеться про запровадження реальної демократії, де влада – це не лише можливість викрадання грошей з бюджету та збагачення своїх друзів. За словами сенатора Мерфі, Сполучені Штати вже застосували візові санкції до певної групи людей в керівництві України. Ми анулювали візи певній кількості високопосадовців уряду Януковича. Ми діємо згідно закону, який дозволяє нам анулювати візи людям, які були безпосередньо причетні до порушень прав людини. Це робиться у конфіденційному порядку. Я вніс на розгляд Сенату резолюцію на підтримку українців, яка закликала уряд США запровадити санкції, якщо буде застосована сила. Сила була застосована, і я думаю, саме завдяки цій резолюції, яка була підтримана обома партіями, наш уряд почав застосовувати візові обмеження. Зараз постало запитання, яким повинен бути наступний крок. Ми щойно повернулися до Вашингтона з округів, і я маю намір розмовляти з сенатором Маккейном та іншими друзями України у Сенаті про можливе ухвалення додаткових законів. Сенатор-демократ каже, що він вітає факт початку переговорів між владою та опозицією. За його словами, зараз Янукович має шанс зробити необхідні кроки у відповідь на вимоги протесту. Він може зробити крок для мирного врегулювання кризи, або він може продовжувати явну підтримку використання брутальної сили проти демонстрантів, яке ми бачили, і яке підбурюється людьми з його адміністрації. Якщо це продовжуватиметься, то я переконаний, що члени Сенату підуть на застосування додаткових санкцій. І ми про це відверто заявляємо від початку, і ми не будемо стояти осторонь, коли до демонстрантів застосовується брутальна сила. І якщо для цього необхідні будуть нові закони, то ми їх ухвалимо. Переконаний голова підкомітету з європейських справ Сенатського комітету з закордонних справ Кріс Мерфі, який разом з сенатором Джоном Маккейном кілька тижнів тому висловили підтримку США українському народу прямо на Київському майдані. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».